Медична реформа, подолання демографічної кризи та стабільне майбутнє української економіки. Кандидати у президенти продовжують турне Україною. Де були сьогодні? Далі у дайджесті. Впровадження страхової медицини – найкращий варіант медичної реформи в Україні, заявив Олег Ляшко під час зустрічі з громадою у Рівному. Ціни на ліки та доступність медпослуг найбільше хвилює людей. Політик упевнений, держава має відновити контроль за цінами і розробити програму безкоштовного лікування важкохворих. Ми пропонуємо, щоб в державному бюджеті було передбачено державні програми повністю лікування важких захворювань, онкології, серцево-судинні, діабет, рідкісні захворювання. Сьогодні держава фактично відмовилась від соціальних функцій порятунку життя людей. Перекинули фінансування на місцеві бюджети купляти інсулін. А місцевий бюджет каже, нема грошей. Тому нам реальна реформа медична – це медична страховка за рахунок державного бюджету для пенсіонерів і для дітей. Для людей, які працюють, страховка за рахунок роботодавців. Відновлення державного контролю за цінами на ліки. Зростання пенсій для 8 мільйонів українців. Від березня в Україні запрацює нова система автоматичної індексації виплат. За словами Петра Порошенка, саме пенсіонери сьогодні – найвразливіша ланка населення. Додаткові кошти пенсіонери зможуть заощадити і за рахунок монетизації субсидій. Ми гроші залишимо тим, хто заощадить частину грошей за рахунок економного енергоспоживання. Середній обсяг субсидії складає 1600 гривень. Зекономити можна при врахуванні погоди, яка зараз на дворі, в лютому місяці плюсова температура, можна зекономити до 700-750 гривень на місяць, які залишити пенсіонерам. Це перший крок наступу на бідність. Реформою медицини сьогодні переймалася Юлія Тимошенко і навела цифри. Україна посіла 137-ме місце у світі із 140 країн за станом медичної галузі. Перспективи її розвитку політик обговорили з медпрацівниками і зазначила, починати варто не з реформ, а з фінансування галузі в цілому. По-перше, нам потрібно піднімати рівень фінансування з бюджету і страхувати пенсіонерів, непрацездатних, неповнолітніх дітей, страхувати повноцінно, щоб в страховку включалися всі складові на рівні, як мінімум, півєвропейських стандартів. Друге – це обов'язкове медичне страхування. Роботодавці, пацієнти, працюючі, вони можуть додати до цього ще один бюджет. Це важливо. І третя складова – це спеціальні програми з бюджету, які можуть бути для туберкульозних хворих, для онкохворих, для діабетиків і так далі. Українців стає менше. Майже на мільйон скоротилося населення України за останні 5 років. Станом на початок 2019-го Держстат нарахував 42 мільйони 153 тисячі українців. Помирає нині майже вдвічі більше, ніж народжується. Олександр Вілкул каже, має чіткий план подолання демографічної кризи. Украину уничтожают в прямом смысле этого слова. Ведут к тому, чтобы нас осталось максимум 15 миллионов. За 5 лет этой власти население уменьшилось просто физически больше, чем на миллион. Это без уехавших и без неконтролируемых территорий. Это как население Закарпатской или Херсонской области. Для того, чтобы люди рожали детей здесь, мы поднимем экономику, обеспечим достойной заработной платой, возобновим программы доступного жилья и льготного кредитования для молодежи, введем бесплатную страховую медицину и увеличим выплаты за рождение ребенка от 100 до 400 тысяч. 10% ВВП замість нинішніх 3%. Таке щорічне зростання економіки цілком реальне, впевнений Сергій Тарута. Запорука – розвинена промисловість. Сьогодні політик на Харківщині. Цей регіон називає одним з найбільш індустріально розвинених в Україні. Але для економічного прориву підприємства потребують інвестицій. У нас єдиний шанс – це інвестиції. А потенціал залишається, але інвестиції, причому огромні інвестиції можуть прийти, якщо ми дійсно почнемо розвиватися. Если мы меняем систему управления, коррупцию легко решить, убрав от них ресурсы, переходя на электронное государство, управление, убрав от чиновников, убрав функции от чиновников. Все это легко сделать, и в принципе мы ничего нового, чем другие уже сделали, не придумаем. Юлія Барвинська, сьогодні, канал Україна.